Вони і без того натворили вже справ на нашій землі. А ви й далі продовжуєте працювати на них. Це просто вище нашого розуміння. Дехто з вас каже, знайдіть мені роботу теж за 4 тисячі. Ну, хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Більшості з вас, я впевнений, абсолютно однаково, що відбувається там на сході. Вам, напевно, стане вже... Вас це якось занепокоїть лише, коли якийсь снаряд потрапить там в іпподром, в дельфінарій, чи там в ваш город і так далі. Ми намагаємося цього не допустити. Ми хочемо, щоб російська армія не лише зупинилася на Донбасі, а відійшла звідси геть. Цього вона не зможе зробити без належного фінансування. Тобто ви їх спонсуєте, ви далі їх їдете. Якщо ви не знаєте, то річного прибутку від російських АЗС вистачило б приблизно на років так 10-15 війни на Сході. Звісно, не повномасштабний, однак, як-ніяк це війна, як би ви її не називали. Ви намагаєтесь протидіяти пропаганді, ви розказуєте, що ці заправки, це не російські, так далі. Ми згодні з тим, що як би там нібито це українські люди, власники цих заправок. Однак всі ми розуміємо, що гроші йдуть кудись там в Москву, кудись там в Петербург і так далі. І ваші власники, окрім нових лексусів, купують собі віли і патрони для російської армії. Я вас закликаю задуматися, адже війна фактично вже не лише на Донбасі, війна вже тут. Кнопочка. А еще разок нагнешься? О, Боже мой.